кладбище, кладбище, как говорится, мертвым мертвым, а живым живой. Сейчас спрошу мужиков, что здесь они ловят. Интересно, так расчистили, конечно, хорошо тут дамбу. Ну, на закидушке. Нет, по-моему, на удочке. Не, на закидушке. Сейчас узнаю. Вот эти мужчины рассказали. Нифига не ловится тут. На Нибулоне зимой хорошо в порту ловили. Вот так вот. Смотрите, как красиво. Вот там вон церковь. Мы сейчас туда подъедем с вами. Посмотрите, какая красота. А, на Нибулоне, в смысле, на камнях, да? Сейчас вот это, да? Ну, сейчас, да, не зимой. Ага, все, поняла, да. Красиво. Видишь, вот тут раньше, вот где мама рассказывала, тут было, были поля, и тут были кавуны сажали. Но мы раньше, вот эти родственники, которые там похоронены, вот там была у них лодка, и мы выезжали сюда, вот тут купались, рыбу ловили. Поехали вот там, где метеор проехал, насобирали судаков, порубало вот этими винтами, и приехали домой жарим. Каждое утро поехал, насобирал, потому что раньше рыбы было как воды, а сейчас нету. Ну все, счастливо вам, ребята, ловите. Забори, да, тут, ма, знаешь, как дорого. Це ж на цій стороні тут страшні ціни, мам, за землю. Страшні просто. Та ти що? Я б з удовольствием жила. Ну так вони ж продали за 2000. Це ж свята оця царство небесне. За 2000, якби ми знали, можна було купити як дачу. У води прямо, у води. Шикарно. Та ти що, прямо у воді. А он диви, бухають, чи що, чи вони то ремонтують. Он диви, сидять за пам'ятником. А це ж пам'ятник цей ж. Ну, я вічно. Знаю, да, да. А це ж ось клуб там, уже. Та я все ж знаю, тому що туди ж а Сашина ти... контора туди. Та Чалий ось жив. Оце ж Чалий, оце ж це Іра Чалая. А так це, напевно, не хваля була. Ровесниця моя горбатенька тільки така. Ну, та ти що, оце ж вулиця так і була, кам'яна. Тільки кам'янка була, так, да, так. Да, кам'янка була. Оце справа... І хати ж не такі були. Ну, та понятно, мам. Такі. А ось, продають, бай... дивись. Це рибколхоза ж оця територія, так думаємо, була. Да. Да. Оце шикарно. Ну, у нас стоїть ця територія більше, ні гроші, ребята. Це прямо в Дніпр виходить огород, оце справа. Ось ця сторона, звісно. Перфільєва. Ну, а сліва це... залив там хороший, тож далі туди. Це я вже забула. Тут хата. Це вже ми до річпорта доїжджаємо. Звісно, він продається. Смотрите, скільки продається. Ось. Опа, проїхали, теж продається у річки. А ось теж, смотрите, от видите? Ну, там ще хата одна є. Тут оце хата і до по ідеї, до Дніпра ще один участок. Двойное. Ну, церковь, конечно, очень красивую построили. Вот эти хатки, вот так и были. Ты вот так приходишь, и тут был речпорт. Тут такой деревянный, тут паром был. А теперь такая красота, такую красивую церковь построить. Сюда невесты с женихами приезжают. Вот за каждую мусоринку, каждый окурок дадите перед Богом ответ. Ну, это, конечно, такое кощунство написали. Ну, зачем? Причем тут, что люди, свиньи, перед Богом ответ давать. Люди перед Богом должны давать ответ за то, что творят в жизни. Дадите. Та я поняла, да. Так, церковь закрыта. А нет, че открыта? А ну, мы посмотрим. Видите, как гарно тут. Бабушка, я сама с собой разговариваю. Да, тащи так громко. Смотрите, какая красота. Просто красота. Медяне вот там. І оце бабушка, оце ти, мам, ходила пішком, аж оце з Коноплянки гулять сюди. А, да, скільки? Ніфіга собі. Півтора кілометра, да? Так, півтора кілометра. Я пам'ятаю, там у мене десь відео є, я прийшла з мамою, мама каже, давай на цього коня залізу. А сьогодні не хочеш на коня залізти? А ти, Алла, коня нема. Так, нема, вже з'їли. Алла, а чого? З'їли коня. А бачите, тут були ядра, покрали металічні. Боже, взагалі, люди безсовісні. Ой, яка красота! Дивіться, які гарні кури вон гуляють. Лодка вон під'їхала. Нерест, а вони приїжджають сюди. Ви бачите? Ну, я думаю, що то вони там живуть. Дивіться, яка хата прямо на берегу. Виїхав он на моторі. Зараз навігації ще нету, нельзя їздити. Бачиш? Ну, кому нельзя, кому можна. Вон, дивіться, які гарні кури гуляють, які ж вони упитані. Рибаков нету.
Ох, красивые, посмотрите, вот это куры, я понимаю. Петух с белым хвостом, на свободке пасутся. Но этот дом, я думаю, что не простого человека этот дом. Все загорожено прямо, прямо у воды построили, вы видите? Мама, на каких камнях вы сидели? Ну, камни родные. Где? Осторожно, не впади. Где ты? Оце стоишь. Вот тут, а я что-то думала, что вы вот там где сидите. И там. Тут же могли прийти, они заняты. А, заняты, пришли да? Туда. А Юрко рассказывал, что где-то тут есть в каком-нибудь камне вот такая угальвина, и там даже рыло есть так, как... Написано. А может, вот там вы сидели, не? И там, мало. Оце ж было... Це ж... Сейчас да, я поняла, о культуре. А так было и вот тут камни были, это они повырывали, камни были. Оце... А вы тут купались, чи не, мам? Нет, тут не разрешали. Не разрешали купаться? Нет, нет, нет. Ну, не... а пристань же вот тут была, где стояла, вот тут. А пристань там, где она есть там. А, вот тут там, да? Ага, ага. Ну, мы как-то на простець ходили, я знаю. А, та оце жалочка, вот так было, раз, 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 вот эта калитка там, а вот тут, где оце... Прихожа, де церква. Да, там якась хатка, такі хатки. Длина. Алочка, ти смотри, де кури. Та я бачу, красиві які кури, мам. Ой, мамочки. Боже, красиві. Ну, ти саме поприходу, а петух, який він, смотри, как. Ох ти. Ти що, на свідання прийшов, ти що, мішками. Представ собі, та петух того з ним. Оце ви тут, тут сиділи, прикинь собі, молодими. А воно тепленьке. Та було, сидимо, ноги поспускаємо, тут ось ніяк, а так спусти, отак. Ми нас не буде, сиділи. А ці камні будуть ще столітями. Ми обично сиділи, але отуда. Он на оцих камнях, ось. Вони трохи їх форму поспускали. Ага, ага, ну то ж пам'ятаю, да, да. Ті. Оце... Оце від оцього... Короче, та, тут, тут у вас туса була, да? Ви тут тусили. Тут, тусили. Тут збор було. Гармошка, да? Ні, гармошки не було. Тут кохалися. Подожди, як це кохалися? Батько ж на гармошки грав. Так, хіба тут він не грав тут. Він грав. Так що, тут займалися сексом на тих камнях? Ні, не сексом. А, просто приходили, кохались. Сиділи, кохали. А, влюблені пари були. А, все, пари, а то я думав, тут прямо на камнях. Хто парохода ждав. А, поня. Всякі ж люди тут же ж багато дали. Ось його конь, мам, не з'їли, ось стоїть конь. Але ось цих дерев не було. Та, понятно, що не було. Ось цих не було дерев. А вони тепер повиростали. Мені кається, вода якось вище була. От я вспоминаю по дитинству. Ні, то воно, але ще час відносного цього. Да, мені кажется, выше. Ала, выше. От тих камней. Вони в воді були, да, да, вони в воді, то й не купались. Обично вода була, Ала, як зрівняєш, що то пусти у ті. Да, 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 отак. Я теж, да, да, я зрительно говорю, да. Да. Ну, красота, очень красиво. Оте все відходили. Тут Богу дали, оце в смысле, що ми ходили, Божа, як говориться, обитель, церква, ну на такому місці красивому, що ну тут уже нічого не скажеш. Де? У нас? Отут, отут, конечно, ну тут конечно, просто. І конь стоїть. Бачите, скільки тут людей залазить, почугалося, бачиш, і тут почугалося все, бачиш. І хвіст, рука, не треба, мати щось здіватися, і руками хвіст пробують. Давай я тебе сфоткаю його за лошадь. Ідемо, хочу зрушити. Горшок забув хтось. Головне, що горшок є. Ідемо, мам, пішли. Я вроді то щось тут поставила. Як? Наче щось упало. Ні. А ну тут давай, піднімся наверх, я тебе сфоткаю тут на этом. Давай. Топай. Оце тут трошки неправильно зробили. Чого? Вони думають, що тут старі. Диви, як я. О, бачиш, яка ти молодець. Не привідняйся. Диви. Давай, я тут зараз тебе сфоткаю. Так і церква буде видно. Давай. Пішли туди, пройдемося. Каже. Оця хата, оце ще хата з нашого, та ще й з мамкиної молодості, я думаю, тільки її обшили. Ще й живі, може, й люди, тому що, бачиш, я... Так, її обшили. Це ж учительниця української мови жила отут. От оде. А, бачиш, мама знає. А дивіться, які фонарі красиві. А це щось таке настроїли. А це хтось такий, собі таку віллу построїв красиву, в такому якому-то європейському стилі, ага, да, дуже красива вілла, видите, як. Дощ іде. Це бідняк той, що, мабуть, того зеленого
ком. Ну, я ж думаю, это не школа Христа. Не. Церковь, ворота открыты, но все позакрывано. Видите, не работает церковь. Кша! Глянь, кша! Кша! На крест сели. Вот туда напри. То вороны. Вороны, конечно. Наверное, живут вот эти, что обслуживают церковь. Видите, там он такой, как столы стоят, стулья красивые резные. Это, наверное, у них тут трапеза проходит. Да, такие столы большущие. И вот эти тоже очень старые дома. Вот это тоже такое кильверда. Вот я помню в детстве. И самое главное, вот такое с металла, вот такой лазик. Видите, наверху? Вот это домочки такое было. Под металлом были раньше крыши. И вот это тоже дуже старо. Ну, это, конечно, красивый чей-то такой дом вообще. Мам, тут нема вже хлебзавода. Бачите, тут уже все, тут тупик. Оце, де оце, де здание, и вот это. Это так и были хаты. Не, а это построили это здание, этого не было. Туди не было, Алла, это же я тебе говорю, что в свое время тут был приемный пункт зерна. Ага. О. И вот это, тут было воно все. Такі, ну, здорові так. А оце тут, ну, вулиці тут не було. А тепер вулиці. Ну, проулочок був, бо тут же люди ось жили, видиш? Так от і живуть тут люди теж, смотри, як шикарно. І так унизу туди спускатися. Дивіться, як гарно, і там Дніпер уже. А це ось бачиш. Класний город. Може, тут вже ніхто не живе. Та ні, живе, напевно, шикарне. Ну, нема нічого вже, бачиш. А часник, диви, якийсь, люди не викапували на зиму, де який часник росте. Ага. Ні, тут, звісно, міста шикарні, просто шикарні, тут навіть розмовляти нічого. І отож вниз уже, оце ж, я кажу, що втора, бачите, одна хата і втора, і там вже Дніпр. Дніпр, там уже Дніпр. Дніпр. Все, пойдемо, мам. Ну, там камінь, туала таке. Ну, воно, ну, так. Да. Дуже гарно. То антенна для телевізора така. Так, пойдемо, бо дощ йде, мам. Пошли. Поїхали вже. Як нам повезло, що ми навели порядок на кладбищі, що немає дождя. Не було дождя, так? Да? А ось зараз дощ таки напустився. Бог нам дав можливість. Смотри на Дніпрі. Туман. Туман, звісно, тому що моряка. Та ну зараз він же ж. Він же зараз не рибачить. А що ж оце за люди такі? Чого вони такі діти, дивися, ходять з якимись бейджиками? Хто вони такі? Перевіряють? Та ні. А, служба охорони, мабуть, напевно, сигналізацію ставлять на церкву чи що? А може, Алла, а може контролюють, чи не служать? Та чи не такий день, що не служать? Та ні, мам, ну, приказали, що ж вони... А, вони ось скажуть нам, що ми без масок. Та здрасте, в нас немає масочного режиму на вулиці. Тим более в селі, де людей зовсім немає. О чому ти говориш? Ні, це охранники. А? А де наша машина? Вон машина. Бо ти зараз сядеш ще в батюшкину машину. Ні, це охранна служба. Видно, ж церковь не працює, тому охрана є, охраняють. Як так, тобто постійно здесь ж прихожане, а зараз немає. Ну, хороше село. Недалеко від Комсомольська, таке тихе. Дуже багато тут людей таких багатих зараз построїли дома. Останавливаться жити мамі. А, і... так хто ж знав, напугали, уходіть, уходіть, да. Ага, затопиться, затопиться. Да. Повтікали. А хто не втік, то той живе. Той живе, да. Да. Та, служба охорони, да. Умирали вже, тому що вже... Телефон, да. Так, куди ти пішла? Ти будеш вместо водителя. Садись, іди. А куди ти? От машина. Так, у сюди чи туди? Сюди, мам, ти що будеш вместо водителя? Сьогодні, каже, туди-сюди. Садись. А, правильно, все, я вже поняла. Все, давай. Їдемо домой. Я її зараз прямо, вона не буде к нам заїжджати, тому що погоди немає, вона зараз сразу до дедушки їде.